народні обранці заслуховують звіт старост луцьких старостинських округів. І зараз маємо на зв'язку Марію Якубовську, старосту Боголюбського старостинського округу Луцької міської громади. Мені не хочеться повертати, чесно, на сотий раз, мені хочеться їхати через Мінець, тому що я виїжджаю, стоїть знак оцей великий UPG, і за ним просто не видно з міста, які їдуть машини, а коли ще перевищує хтось швидкість, то це із-за чого там постійні аварії. У мене особисто були пропозиції тоді, як заступника ще Заборського сільського голови, там все-таки зробити світлофор, оце між вулицею Ковлівською і поворотом на Тарасове, тому що там дійсно просто аварійна частина дороги. Ну, поки що я бачу, що це не було враховано. Було враховано питання те, що будуть ніби робити як більше розворот. Дорога не є така вже, скажімо, широка, а руху вже там інтенсивний, тому що почали будуватися що італійський житловий комплекс, що Західний Олімп, розумієте, і перспективи є, і місто йде вже в село, скажімо так. Але там дуже дивно, що в такий період пора року. І так, виходить, що в серпні місяці, в вересні люди сиділи без роботи, тому що їм там була заборгованість, не виплатили повністю заробітні плати. Затримка йде за проєктантами, тому що поки зміни не внесеш, поки їх не погодиш, розумієте, це не їхня вина будівельників. А якщо в них якісь правильні є, то я, як староста, зупиняю ці хлопці. Отут вода стоїть, дощ прийшов. Будь ласка, поправте, нема питань. По законах відповідають одні, їздять другі, а проблеми мають треті. Вже знайдений перевізник Голубович, який буде здійснювати рейси в село Узденіж. Пропустувавши з людьми, дійсно маленьке село, мала кількість населення, сказали, що їм достатньо, щоб цей маршрут здійснювався хоча б 3 рази в тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця. Тому що понеділок людей зранку, в обід і вечором, 3 рази в день. А для того, щоб люди могли в понеділок, наприклад, зранку поїхати на роботу, вечором повернутися. В середу в нас працюють і ЦНАП, і відділ реєстру. Люди могли б доїхати, повирішити свої питання тільки в Боголюби, так. І в Боголюби, і в Луцьку громаду, навіть в ЦНАП наш, тому що їм треба доїхати, повирішувати свої питання. Тобто вони можуть, середа – це такий день, де йде прийом. Ну, і, звичайно, в п'ятницю, щоб люди могли, дачники, багато там є люди, які мають землю, але живуть в місті Луцьку, вони можуть приїхати на вихідні, попрацювати, і в понеділок знову ж таки виїхати собі спокійно на роботу. А що робити з дорогами? Це ми говоримо про Іванчиці Узденіж. Тобто дорога, яка йде через Іванчиці, вулиця Буківська, у нас така є, яка практично люди десь до 1,5 кілометра доходять до центральної дороги, яка йде на Тростянку, щоб сісти на Іванчиську маршрут, на маршрутку, яка йде через Іванчиці. То практично людям дійсно далеко йти. І ми хотіли зробити сполучення через Буків, що можна людей в Букові забирати, це Княгинівська громада, і разом людей в Іванчицях, і тоді повертає на Узденіж. Ну, поки що, в зв'язку з тим дорогою, ми, можливо, будемо погоджуватися з тим, що все-таки буде маршрут, здійснювати свої маршрути поки що через Тростянку, поки проведеться ремонт дороги цього року, а тоді він вже по своєму графіку руху буде їздити через Буків і через Іванчівці, через вулицю Буківську. В принципі, там протяжність, якщо робити поточний ремонт, то так мені спеціалісти, які їздили зі мною, казали, що порядка десь до 4-5 мільйонів треба буде зробити на цей виділити кошти на цей відрізок дороги. Коли заслуховували наш звіт як старост, то деякі депутати навіть не прочитали закон і положення про старост, що староста може. Тобто вони думають, що староста може дробілку взяти, яка підпорядковується ЖКГ, і піти дробити дрова, як ви почули на прикладі Жодичина. Розумієте? І так і люди, ну вже люди трошки привикли, бо раніше люди йшли до мене і казали, зроби нам дорогу, зроби нам освітлення. Нема питань, дайте гроші. Ну, тобто в річ ми розповідаються міська рада, а ми ініціаторами, так. Тобто ми вносимо програму соціально-економічного розвитку, ці пропозиції. Дивіться, ми внесли багато об'єктів. По Тарасову дорогу нам треба, оця дорога великого будівництва, вона закінчується при повороті на Боголюбську лікарню. Там кусочок дороги, можливо, якщо ви їхали, такий, що не можуть маршрутки 31-ї розминутися. Кусочок дороги 260 метрів, там треба зробити. По Тарасову в нас питання є по дитячому садочку. Дійсно, треба думати, як розширити
дитячий садочок, тому що мало місць. В нас пустує ця початкова школа Тарасова, яка я сьогодні пропонувала депутатам, що хай би щось звернули увагу, поки воно не розвалилось, не посипалось, треба щось робити. По Боголюбах, звичайно, в нас гарно працює будинок культури, немає обмостки біля нього, просідає приміщення, дає тріщини, треба обов'язково це робити. Школу загальноосвітню в Боголюбах треба перекривати, тому що там ще шифери, я не знаю, яких років, латаний, перелатаний. Треба утеплення. Тобто утеплення і клуба треба. Енергоносії це мусово ставити, тому що це економія бюджетних коштів. Енергоносії по Іванчинській території, по будинку культури я поставила питання ремонту, хоча б частково почати, хоча б ремонт наступний рік. По Боголюбах, звичайно, ви сьогодні почули по дитячому садочку ситуацію, стосований в школі, треба вирішувати питання. Тобто я підказую депутатам, ну, пропоную, скажімо, шляхи вирішення, ну, але це вже вирішувати їм, так як вони є розпорядниками коштів. І вони будуть затверджувати цю програму соцеконом. І коли сьогодні в нас питання, що ми не знаємо, нам не пред'явили проєкт програми соцеконом, то це відділ економіки цим займається, розумієте? Це не староста, ми свою роботу зробили. Просто, ну, ще не всі депутати володіють, чого я сьогодні казала, що їх запрошую до себе на округ, я їх повожу.